Зарплати, пенсії, субсидії. Як зміняться виплати в 2024 році? Чи будуть гроші в Держскарбниці на індексацію та підвищення? І головне, чи платитимуть своєчасно, якщо допомога наших міжнародних партнерів затримуватиметься? Про все це моя колега Олена Логінова розпитала міністерку соціальної політики Оксану Жолнович. Пані міністр, для початку хочу, щоб ви прокоментували кілька економічних показників. За інформацією Міністерства фінансів, минулого року Україна мала рекордний дефіцит державного бюджету у розмірі понад 1 трильйон гривень. І цього року ми також входимо з дефіцитом. За попередніми прогнозами, він має перевищити 1,5 трильйона гривень. І ось покривати цей значний дефіцит ми плануємо за рахунок допомоги наших міжнародних партнерів. Але якщо раптом цієї допомоги буде недостатньо, чи є у нас план Б? Що ми будемо робити і чи вистачить нам коштів для покриття усіх соціальних виплат? Скоріше, я би хотіла говорити про те, що ми бачимо підтримку наших міжнародних партнерів. Я буквально тиждень тому повернулася із засідання міністрів соціальної політики всіх країн Ради Європи, де ми в тому числі обговорювали це питання. І розумію, що навіть якщо там не буде ухвалено рішення на рівні Європейського Союзу про передачу нам певних траншів, то все одно окремі країни в рамках своїх зобов'язань виділять ресурс для того, щоб ми мали можливість закривати всі наші соціальні видатки і забезпечувати людей адресно тих, хто найбільше цього потребує. Якщо б в разі ми бачили, що кількість отримувачів допомоги настільки радикально збільшується, що ми в будь-якому випадку не закриваємо найбільш базові, то, звісно, ми будемо переглядати нашу систему видатків так, щоб пріоритизувати тих, хто для кого це основне джерело виживання, а потім дивитися, там, для кого це є якісь привілеї, для кого це є якась додаткова виплата, наприклад, там, рішення судів про підвищення пенсій для окремих категорій людей. Очевидно, ці будуть видатки там, залишатися в черзі, а для тих видатків, які є першочерговими для виживання, це будуть пріоритетні видатки. Тобто українців хвилюватися з приводу того, що не вистачить там грошей на пенсії? Ні, на пенсії, на соціальні допомоги для виживання ми гроші точно знайдемо. Це, можливо, ми зупинили санаторно-курортне відновлення людини, тому що є реабілітація, яку ми розвиваємо, це більше відпочинковий формат. Ще якісь такі додаткові програми, які не є життєво необхідними для наших громадян. Цього року пріоритетом для держави залишається сектор безпеки та оборони. Як ви думаєте, в умовах війни чи залишиться можливість збільшувати пенсії, зарплати та соціальні виплати? Державний бюджет вже ухвалено, наш бюджет є передбачений, в ньому є закладено кошти для індексації пенсії. І знову ж таки наголошую, що справді можливість проводити таку індексацію залежить якраз від українських платників податків і ЄСВ. І тут дуже закликаю кожного з вас розуміти, що кошти пенсійного фонду напряму 100% виплачуються нашим пенсіонерам транзитом. Для тих пенсій, які є там високими суддів чи інших категорій, це окремі державні дотації, і вони страхових виплат не виплачуються. Тому все, що ми зберемо, все ми і заплатимо. Завдяки нашим військовим ми покриваємо страхові пенсії. І я впевнена, що так буде і надалі, і це дозволить нам стабілізуватися і стабільно пройти цей рік. Уже з 1 лютого значна частина переселенців може припинити отримувати виплати на проживання. От давайте детальніше роз'яснимо, хто з переселенців залишиться без підтримки, а хто буде продовжувати отримувати виплати. Зараз ми подали в Кабмін зміни до постанови про виплату внутрішньопереміщеним особам, де суттєво пом'якшили ті критерії, бо зрозуміли, що особливо в тих районах, де вони найбільше проживають, Запоріжжя, Миколаїв, немає навчання очного. І якщо його немає, то один з домогосподарства, членів домогосподарства змушений бути задіяний у вихованні дітей. Це критерії, які ми врахували. Тому, наприклад, з родини в 4 осіб, особи, як вже було сказано, один буде зобов'язаний працювати, а мама чи батько за вибором, якщо там є діти, зможе доглядати і просто декларувати, що здійснює догляд. Точно ми продовжуємо виплату пенсіонерам, бо розуміємо, що для них це основне джерело підтримки їхнього проживання, також для людей з інвалідністю. Тож ми постаралися врахувати всі можливі опції, щоб залишити і зберегти підтримку внутрішньо переміщеним особам. Люди, які потребують підтримки, отримують субсидії
субсидій на житлово-комунальні послуги. І цьогоріч процедура максимально спрощена. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, і він навіть закликав українців оформлювати субсидії. Давайте детальніше поговоримо про те, як змінилася процедура оформлення субсидій і чи є кошти на ці виплати. Коштів достатньо. Ми навіть прогнозуємо, що якщо в разі там будуть збільшуватись вартість енергоносіїв для домогосподарства, ми маємо цей профіцит, щоб покрити всім, хто цього потребує, вартість житлово-комунальних послуг за рахунок субсидії. Вона дуже серйозно автоматизована, я би так сказала, революційно автоматизована. Зараз ми вимагаємо від людини коротку декларацію з проханням, що їм потрібна така допомога, і з переліком осіб, що складають домогосподарство, а все інше – скільки ці люди отримують яких доходів, якщо там хтось з членів домогосподарства за кордоном, щоб його не враховували, ми всі ці дані перевіряємо. А також ми маємо навіть можливість отримувати відомості про платіжки таких людей, тому що є в пенсійному фонді кабінет для надавачів послуг житлово-комунальних, де вони самі вносять, скільки, які тарифи по послугах для яких будинків, для яких квартир. І це дозволяє нам суттєво зменшити навантаження на людину, бо вона вже всіх цих довідок не зобов'язана подавати. Тут я звертаюсь особливо до ОСББ, до дрібних надавачів послуг. Будь ласка, зареєструйтесь в пенсійному кабінеті, допоможіть вашим мешканцям отримати належну їм субсидію, вказавши, які тарифи, які платіжки ви їм надсилаєте. Ваш загальний прогноз на рік, що настав. Для кого з українців 2024 рік стане складнішим у фінансовому плані, ніж попередній? А хто залишиться під опікою держави? Ну, я думаю, що загалом для всіх українців це буде дещо непростий рік, тому що ми втомлюємося, але нам потрібно бути стійкими. З точки зору наших соціальних політик, ми будемо намагатись витримувати всі наші гарантії, які визначені чинним законодавством для тих людей, що є в бідності, для тих людей, що є багатодітними, для тих людей, що мають дітей під опікою чи вихованням, для тих людей, що є з інвалідністю, для тих людей, що є пенсіонерами. Тобто, за будь-яких обставин, я впевнена, що ми забезпечимо їм необхідний мінімум, щоб вижити. Я не кажу, що ці допомоги можуть бути радикально збільшені, але ми намагатимемось робити все, щоб вони були вчасно, системно виплачувані, так як це було до цього часу.